То був страшний час. Людське життя повністю знецінилось. Людей засуджували і вбивали за найменшу непокору владі, за критичне мислення, за високе походження, за недоречне слово. У ті часи загинули мільйони безневинних людей. Але в Ревуцького був сильний янгол-охоронець в особі його старшого брата Дмитра. Дмитро якимось дивом прорвався до ізолятора і переконав слідчого, що Левко може бути корисним новій владі. Чим він може бути корисним? – не повірив слідчий. Він геніальний музикант, – відповів Дмитро, – і композитор. Він робить обробки народних пісень, пише власні твори. У нього велике майбутнє. Чи то на слідчого справили враження слова Дмитра, чи він просто зглянувся над безневинною людиною, але Левка відпустили. Утім, невдовзі на Ревуцького чекало ще одне випробування. Нова влада провадила політику розкуркулення. Забери в багатого, віддай бідному. І в Ревуцьких відібрали їхнє родинне гніздо. Домівку, де вони жили усе своє життя.